Вітаю всіх, хто дивиться Суспільне. Сьогодні ми будемо спілкуватися із військовослужбовцем, сержантом 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Степаном Барною. Вітаю. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Скажи, коли ти йдеш будь-яким містом на Західній Україні зараз, що ти відчуваєш? Спокій, якийсь комфорт, надмірна тишина. Оце відчувається. А коли сирени звучать тут? Там сирен нема. То вони в мене жодної реакції не викликають. Ти пішов захищати Україну фактично одразу після повномасштабного вторгнення. Той час ти думав про те, наскільки часу затягнуться військові дії? Прийшов на другий день після виходу указу президента про загальну мобілізацію і введення військового стану. Продовж там 2 тижнів нас готували, так плюс-мінус, як це називається. 13 березня я був в зоні виконання бойового завдання на Житомирщині. З 23 травня переїхали на Донбас, і вже з того часу, вже 1 рік і 2 місяці перебуваємо на Донеччині. Ми маємо свою зону відповідальності, крім того, що окремі підрозділи бригади прикомандировані для виконання бойових завдань на Куп'янському напрямку, в різних частинах України. Ми маємо своїх 20 кілометрів фронту, і наше завдання – все зробити для того, щоб ці позиції були збережені. За останніх рік і 2 місяці ми практично не змінили своїх позицій. Це говорить про що? Про те, що на фоні багатьох проблем, котрі були по бригадах, які сипалися по фронту, наша бригада достатньо героїчно виконала свої завдання. І мені це приємно, що таке відбувалося, тому що це показало ефективність сплаву досвіду хлопців, котрі вже воювали, і з тими, хто був мобілізований. А це дуже добре. У мене таких кілька етапів було життя в армії. Я кілька місяців мав можливість служити в управлінні бригади, а вже більше як 1,5 року я знаходжуся в бойовому підрозділі мотопіхотного батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Дельвейс» в якості сержанта і командира відділення. Командиром мого батальйону є герой України Сергій Юрійович Яндульський. Це честь мені служити в такій команді, і там абсолютно адекватний і правильний склад командування сформований. Я гордий, що такі люди є в нашому батальйоні. Степане, певний час керував ти. Пішовши в армію, почали керувати тобою. Як ти до того звикав? Що це для тебе було? Це колосальна проблема. Це, мабуть, і по сьогодні проблема. Не даєшся до керування? Думаю, що так, що я не простий фрукт. Я точно це розумію. Десь шукаємо компроміс, кожен там відповідає за свій напрямок. Працюю над тими питаннями, які не може вирішити ніхто в моєму зводі, скажімо так. Це дає можливість там ефективно бути корисним в батальйоні. Той, хто в армії, це чітко розуміє, що купа всяких проблем, які мають місце. На жаль, їх треба вирішувати. Зараз принципово ми зійшлися на тому, що ми формуємо в батальйоні новий підрозділ, який буде займатися ударними безпілотними апаратами. Ініціатива передана мені як командиру відділення, і ми зараз будемо над цим працювати. Головне в армії дати можливість зробити тому роботу, яка може бути найбільш ефективна з точки зору військовослужбовця. Я категорично не сприймаю позиції, коли там, наприклад, айтішника запихають в піхоту, а тракториста роблять бойовим медиком. Це неправильно. Треба ефективно працювати. Ми намагаємося зараз такий відбір робити, шукаємо людей, котрі можуть бути на своїх посадах максимально ефективними. Що ти навчився на війні того, чого не вмів робити раніше? Це можуть бути як дії або відчуття? Це навчився підкорятися. Хочеш вміти керувати, навчись підкорятися. Підкорятися ще чому? Є ще щось? Почав дружити з технікою. Активніше. Я так не вникав в особливості там автомобілів, там певні технічні питання, котрі стосувалися там Збройних сил України, навіть цивільного життя. А тепер це повсякденне моє життя, бо солдат, який там, наприклад, не дружить там з машиною, має дуже багато проблем. На війні легше.
ніж в цивільному житті. Я не уявляю, що би зараз робив в цивільному житті, тому роблю те, що вмію робити. Я себе не міг уявити, в принципі, військовослужбовцем. Як би ти охарактеризував окупантів, їхнє забезпечення, їхню, ну, скажімо так, мотивацію, за що вони стоять? Якщо ми оцінюємо з точки зору там питань, проти кого ми стояли? Ну, ми стояли проти найкращих військових Росії, починаючи від вагнерівців, Шторм-З, регулярних частин бригад Росії, десантно-штурмових військ. У нас не було там чмобіки, це, що там люблять. Я взагалі до цього дуже так ставлюся, дуже стримано. Довший час українська інформаційна була політика побудована на тому, що ми воюємо проти мавп. Насправді це не так. Тобто ти так само притримуєшся думки, що ворога не можна недооцінювати? Абсолютно. Це така принципова моя позиція. На певному етапі це десь мотивувало, але коли ти стикаєшся з професійними вбивцями, людьми, котрі мають колосальний досвід воїн, а Росія воювала, де тільки не воювала, Придністров'я, Чечня, Нагорний Карабах, Азербайджан, Африка, Сирія. Ну, тобто люди, котрі мають серйозний бойовий досвід. І на фоні цьому, потім Україна, маємо усвідомлювати, що ми воюємо серйозною підготовленою армією. З урахуванням того, що в них безліміт БК, зброї, авіації, людського ресурсу. Те, що вони по дуру там не цінують людей, ну, це їхня філософія, бо це імперська філософія. Ми були не один раз здивовані, що сидимо на позиції, там по рації доповідають, там підуть. Ти думаєш, що зараз буде штурм, хлип, дивишся, скільки тих там підуть, там їх аж раптом 5 чоловік. І ти не розумієш, що 5 чоловік йде по мінному полі з міношукачем в нашому напрямку. Ну, чого вони йдуть? Поле, нас там на позиції знаходиться там чоловік 60-70. Ну, для чого вони йдуть? Ми так думаємо примітивно, там думаємо неефективне управління живим ресурсом. Насправді нічого подібного. Їх відправили на смерть для того, щоб виявити наші позиції. От вони по тих пострілах, які мали б бути з наших позицій, коли ми їх вбиваємо, вони виявляють наші позиції, а потім працює артилерія, авіація, міномети. І так пресують наші позиції без перестанку після цього. Ну, тобто, їхня така тактика. Ще перебуваючи на посаді голови Тернопільської обласної державної адміністрації, ти брав участь у зборах, мав військову підготовку. Наскільки вона для тебе була практичною, дієвою, що вона тобі дала? Я був переконаний, що буде повномасштабна війна. І саме тому з 2014 року ми, коли працювали в Тернопільській області, перше, чим займався, це відновленням військових частин. Ми проводили стрілецькі дні кожного місяця, злагодження, двотижневі курси проводили. В багатьох випадках це робилося за рахунок коштів місцевого бюджету. Але я вважав, що це треба робити, тому що неминуче повномасштабне вторгнення буде. Коли пішов з посади голови адміністрації, я вже будучи резервістом оперативного резерву другої черги, попав на полігон в 10-ту гірську штурмову бригаду. Ну, абсолютно себе комфортно почуваючи, проходив цю підготовку і не жалію ні на мить. Ти пішов до армії рядовим солдатом, зараз ти сержант. Наскільки для тебе є важливим ріст по військовій службі? Чи плануєш ти вдосконалюватися і практикуватися далі в цьому? Яка мета? Мені присвоїли звання рядового, а потім старшого солдата. Це все, що я здобув, будучи за посадою голови адміністрації, командиром бригади територіальної оборони. Це така комічна ситуація, і багато хто дотепер не розуміє, що голова адміністрації може бути рядовим. Ну, і навіть в структурі Збройних сил України. Ну, так є, як є. Тим не менше, для мене ніколи не було принциповим питанням там посад. Я лишаюся і далі на посаді командира відділення. Це посада молодшого сержанта в структурі Збройних сил України. Хоча я вже сержант, я все рівно принципово наполягав на тому, щоб повернутися в свій підрозділ, в якому я служив. Ну, по-перше, це хлопці, з якими я пройшов тяжкий шлях війни в окопах в якості піхотинця. Я знаю, що це таке. Емоційний рівень підтримки один одного надзвичайно важливий.
І найважливіше – це командна справа. Треба розуміти, що найбезпечніше почуваєшся тоді, коли ти знаєш, хто в тебе за спиною. В одному з інтерв'ю з приводу того, хто в тебе за спиною, ти сказав, що не вірив би або не хотів би довірити своє життя людині, яку мобілізували, скажімо, десь там виловивши в горах чи вручивши повістку на ринку або в громадському транспорті, обґрунтуй. В даному випадку ми розмовляємо про людину, яка неумотивована. Тобто я би не хотів виконувати бойові завдання з неумотивованою людиною, яка має страх, яка боїться і не хоче воювати. Я впевнений в тому, що в тій команді, яка в мене є, з тими хлопцями, котрі в моєму зводі є, я впевнений в тому, що за будь-які обставини і вони повернуться, і я повернуся. А там далі будемо розбиратися. А як мотивувати людей? В тебе є варіанти? Проговорював ти це з кимось? Тому що ви втомлюєтеся, вам також потрібна заміна. Які ти бачиш шляхи правильної і дієвої мотивації військовослужбовців? Якщо говорити з точки зору ефективності, там, наприклад, строкової служби, я вважаю, що 12 місяців, строкової чи 10, я не знаю, скільки воно зараз там відбувається, вони є неефективним використанням часу. Переконаний в тому, що його треба суттєво скоротити, там, в межах до 2-3 місяців, але, з іншої сторони, це має бути просто масово. Хлопці, які йдуть, всі йдуть для того, щоб отримати військовий навик. Дівчата за бажанням, які хочуть отримувати знання, вони також мають отримати цю можливість. З однієї сторони, це зніме корупційний ризик, бо нащо відмазуватися від служби в армії, якщо ти йдеш всього лише на 3 місяці на строкову службу. Друге, це дає можливість там підтягнути фізичну форму, з іншої сторони, це дає можливість розвитку світогляду молодої людини. І найважливіше, тут також має бути мотивація. Тобто, якщо ти прийшов в строкову службу, ти маєш можливість до чогось, для чогось там. Попасти там пільгу на роботу, ще там щось там навчатися в вузі. Тобто я би хотів, щоб оце відбувалося масово. Я дивлюся, там хлопці з комісаріатів ходять, так? Я скажу, я би не погодився на цю роль. Я би не уявляю, що я би робив в комісаріаті як військовослужбовець. Ну, тому що я знаю, куди хлопці попадають. Дуже складно їхати додому, розказувати родині бойового побратима, там, якому там під 30 років, чого він загинув. А особливо, коли він лишився, в нього лишилася одна мама, можливо, там сестра. Це дуже тяжка місія. На війну захищати Україну ти пішов одночасно зі своїм братом, з Олегом Барною. Олег на війні загинув. Ти розказував, що сперечався часто з ним, але завжди поважав його точку зору. Як ти сприйняв те, що він пішов на штурм? 25 числа лютого я Олега відвіз в 44-ту бригаду, а моя черга на мобілізацію була 26 числа в 10-ку. Тобто я ввечері його привіз в 44-ку, а наступного ранку я поїхав в розташування своєї бригади в Коломию. Довший час ми були поряд на Житомирщині. 44-та бригада була на прикритті 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Ми мали можливість спілкуватися. Кожного тижня мав можливість до нього заїхати. Але одночасно, вже після того, як ми переїхали на Донбас, то вже комунікація була дещо втрачена. Він спочатку був в бригаді, яка виконувала там в одному місці завдання, а ми практично постійно розходилися. То поки я не знав, що він перевівся самостійно в 68-му єгерську бригаду Олекса Довбуша. Ну, це було для мене несподіванка, тому що він до мене звертався, щоб піти служити в 10-ту бригаду. Я розумів, що він не може бути там ефективний в моїй бригаді. Чому? Тому що чим займається піхотинець і його фізичний стан, ну, з точки зору там його можливостей, я знав. У нього були там поранення, в нього були свої там наслідки для здоров'я після аварії. Але тим не менше я не уявляв, що він може робити піхотинцем. Олег прийняв рішення йти в 68-му бригаду. Ну, ти так розумієш, що після того я відмовив. Але я би не хотів, щоб він в мене служив, бо брати на себе відповідальність, так до мене так хтось звертається, там каже, давай тобі, от мене є кум, сват, брат,
там хоче служити цей, візьми його до себе. Я кажу, чувак, я не ризикну це зробити. А я тобі прогарантую, що він завтра не буде в піхоті або завтра не буде разом зі мною в окопі, а хто його буде потім за нього брати відповідальність. Оце найбільш невдячна справа, тому я категорично відмовляю там друзям, знайомим, близьким в бажанні служити разом зі мною, тому що я розумію, що ризики є достатньо високі, і мені би не хотілося брати відповідальність ще за них. Щодо брата, ну, він ж не один місяць був піхотинцем, він не один раз ходив на штурми. У нього навіть навпаки була позиція, філософія, що краще мають йти дорослі сформовані мужики, ніж мають йти молоді пацани, тому що їм, типу, ще творити, там, родити дітей, ставати там самодостатніми людьми, а ми вже так би вже сформовані, повинні йти вперед. Це його була філософія. Ну, це був для нього і останній штурм в житті. Там загинуло достатньо багато хлопців, десь біля 15 чоловік загинуло з групи штурмової, але вони поставлене завдання виконали. І він під час штурму в районі села Павлівка на Вугледарському напрямку і загинув. Спілкуючись із багатьма військовослужбовцями, вони неодноразово говорили про те, що на фронті невіруючих немає. І якщо людина потрапляє в зону бойових дій, потрапляє під обстріли, вона починає вірити в Бога, починає молитися. Чи є Бог на війні і де він там? Коли ти попадаєш в умови там жорстокості, там війни, так, то очевидно, ти думаєш, а де дівся Бог? Ти стикаєшся ситуацію без виходу, виживаєш, ти моментально стаєш віруючим. Я знаходився на позиції з побратимом. Нас пресували дуже жорстко, дуже багато друзів, побратимів загинуло тоді. Ми вже так сиділи в бліндажі, молилися. Там, я вже навіть аж до того, що пообіцяв всіх в Зарваницю звозити. Я, в принципі, це і налаштований зробити, бо вижив, дякувати Богу. Ну, там було, ми були поранені, контужені хлопці. У мене також був такий випадок, коли знаходився на одній з позицій з моїм побратимом. Нам просигналізували, що треба зробити евакуацію поранених і 200-х. Треба було йти по посадках, більше як 1,5 кілометра, дуже тяжка. Вона посадка прострілювалася. Ну, ви уявіть, нести тіло загиблого, наприклад, і коли посадка постійно прострілюється, то тіло саме по собі тяжке, плюс бронежилет, автомат. Ну, це дуже тяжка справа, плюс присідати постійно, падати, дивитися під ноги, гілки по трощині переступати. Приходимо, там якраз двоє хлопців було загиблих, забираємо хлопців і один поранений. Ну, він не був там тяжко поранений, але він переміщався на ногах. І коли ми несли загиблих, він взяв кілька наших там автоматів, на себе в нього десь поранення було в районі там тіла. Він каже до нас, типу, хлопці, я невіруючий, але я готов це переосмислити. Ну, типу, після бою чувак сказав, каже, я вже готов стати віруючим. Розкажіть мені про Бога. Ну, тобто, уяви собі, тут стріляють, тут несеш двох загиблих з хлопцями, а тут хлопака доходить до того, що він хоче, щоб йому розповісти там про Бога. Розкажи, про що ще спілкуються військовослужбовці, перебуваючи на позиціях, перебуваючи в окопах? Жартують, сміються, ну, інколи навіть вже істерія сміху бере. Ну, то ж дах їде там, ну, сидиш там, геп-геп-геп-геп-геп-геп. Метр висоти бліндажа, ну, і ширина там 2 метри, 2,5. Двоє вас там сидить. Це в одному випадку є ж бліндажі трошки менше там, на одну особу. Якщо на одну, то сумно. На двох веселіше, бо так можна і десь поговорити, там, пожартувати. Воно дуже таке повільне життя на позиції і дуже таке непрогнозоване.
Про умови, в яких ти перебуваєш не на позиціях, а, скажімо так, як кажуть, на тій хаті, де ви живете, я собі враження склала з тих відео, які ти запощував в соцмережі. До того в тебе було комфортне життя, зручне житло, автомобіль, захотів поїсти, пішов до кафе. Як ти звикав до іншого побуту? Скільки часу це зайняло? Було тобі це комфортно, дискомфортно? З дитинства, живучи в селі, я себе комфортно почував у достатньо скромних умовах. Я жив в гуртожитку. Для мене ніколи якийсь не було там пріоритетом мати там дорогий одяг чи дорогі сорочки. Я ніколи цього не використовував, бо мене це влаштовувало. І навіть сьогодні, от бачиш, все, що не мені, ну, крім взуття, це штатний одяг військовослужбовця Збройних сил України, який мені видали. Форма піхоти, ну, вона звична, вона дешева. І ти розумієш, що вона сьогодні ти втратив, завтра взяв другу. Якщо є, якщо нема, то купив. Ну, тобто стандартний варіант набору. Тобто немає такого, щоб в мене був якийсь з цього приводу такий дискомфорт. Що стосується умов, ну так почекай, це ж армія, це війна. Ти живеш там, де тобі зручно. Нині ти в окопі живеш, в болоті, а завтра ти попадаєш в районі відведення, там, де ви облаштували помешкання. Жили в хаті, яку тільки недавно залишили люди, тому що почали обстрілювати села. А жили і в такій хаті, в якій ніхто не жив там 20 чи 30 років. Там закинута без п'єцу, розбита хата. Довелося, що вікна зробити, там позабивати клійонкою. П'єц хлопці перебудували, грубку зробили. Так жили, ну що там. А що треба? Світло провели, Starlink поставили, інтернет, зв'язок є. Ну так живемо. Ти потрапив до сесійної зали Тернопільської обласної ради. Як для тебе пройшло це засідання? Чи змінилися в тебе відчуття після служби в армії? Ну, служба ще триває. Я 21 місяць не був в сесійній залі Тернопільської обласної ради. З однієї сторони, у мене є така певна ностальгія за цими подіями, за політичними рухами, за уявленням про те, що відбувається в Тернопільській області. Проблема ключова – це люди в багатьох обставинах втратили відчуття реальності. В цьому різниця між військовими і тими, хто там знаходиться. Чому? Тому що мені це легко говорити, бо я і в одній, і в другій якості. Корупційний скандал, котрий мав місце в Тернопільській обласній раді, в Тернопільській військовій адміністрації. М'яко кажучи, він став загальновідомим не тільки в Тернопільській області, а в всій Україні. Це болить. Бо стидно, коли там питає тебе замкомандира, каже, що там ваші корупціонери? Каже, ви їх ще не розстріляли? Ну, приблизно так. Ну, я поки що кажу, не розстрілюю, тому що на сесії не їжджу. Оце мене якраз відрядили на сесію Тернопільської обласної ради, мав можливість побувати, подивитися на те, що там відбувається. Часто кажучи, турбує, що мало уваги приділяється військовій тематиці. І ти розумієш, що для того, щоб зберегти життя українського солдата, тобі треба багато там мавіків для спостереження, тобі треба FPV-дронів, треба машин, швидких. Багато-багато речей, які Тернопільська область цілком могла би забезпечити і допомогти. Але, на жаль, в багатьох обставинах ти стикаєшся з реаліями. Я не почув на сесії обласної ради, я сподівався це отримати відповідь на це питання, що зробила Тернопільська обласна рада і Тернопільська військова адміністрація для підтримки Збройних сил України. Я цього, на жаль, не почув. Мені прикро, це, звичайно, про це говорити. Я сподіваюся, що, можливо, наступний раз, коли я приїду, я почую, бо давати нагороди, там присвоювати почесні звання – це круто, це треба і правильно. Але я думаю, що сьогодні треба докладати зусиль до більш практичних речей. Хотів би сказати ще, знаєш, щоб ні в кого не складалася думка, що, будучи військовим, ми хочемо, щоб все заумерло в повітрі, в тилу. Люди мають одружуватися, родити дітей, жити буденним життям, але одночасно, звичайно, що має бути якась планка, межа усвідомлення того, що ми
перебуваємо в умовах воюючої країни. Ми маємо зрозуміти ключову річ, що військовий стан не має бути перепоною для розвитку економіки. Бо коли виникнуть проблеми в економіці, а вони і так глобальні сьогодні, ці проблеми в економіці, ми будемо мати проблеми на фронті. За нинішніми законами, після втрати брата і маючи батьків поважного віку, ти міг би не продовжувати службу, повернутися там в політику. Політика одна має бути – це фронт і об'єднання України, суспільства, еліти, партії, незалежно від прапорів, хто якими носиться, довкола одної мети – це перемоги України над російським окупантом. Як я буду усвідомлювати, що в житті цивільному я можу бути не менш корисним для держави і для перемоги над російським окупантом, ніж там, то я прийму рішення про те, що я можу піти в цивільне життя. У мене там підрозділі багато хлопців, які повернулися з-за кордону, мають по троє дітей, але вони служать, виконують бойові завдання. Купа поранень, контузій, тримаються. Втомилися, але переконані в тому, що мають дожати цю історію і перемогти. Ти згадав про своїх побратимів. Я хочу, аби на завершення цієї програми ти розповів, ким є ці люди, які вони є за характером, ким вони є для тебе, хто вони є за фахом, хто ті люди, які поряд з тобою, які здобувають перемогу для України. Це прості люди. 90% яких мобілізовані, хтось гуцул з полонини, а хтось родом з якогось міста, який був на заробітках за кордоном, в Франції, в Британії, Швеції. І коли треба було захищати Україну, вони приїхали, повернулися і стали на захист держави. З точки зору освіти, в моєму підрозділі, в взводі з вищою освітою тільки двоє осіб. Я і мій командир взводу. Це абсолютно прості люди, які зараз на захисті нашої держави. І 90% вони добровільно це пішли робити. Що би ти хотів, щоб сталося у наступному році? Щоб Путін здох. Путін – це істота колективна. Це проблема мозгів сьогодні Росії. Цей путінізм, від яким ще не має здохнути. Це був ленінізм, сталінізм, а тепер маємо путінізм. Якщо він видохне, то може бути легше. Або як в тому анекдоті, каже, яке побажання в золотої рибки, каже, огородити Росію муром і залити бетоном. Прощаємося? Прощаємося, я дякую тобі. Дозвольте подарувати для телеканалу «Суспільне» шеврон 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади як символ боротьби і звитяги українського народу. Дякую. Усім, хто нас дивився, нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із військовослужбовцем, політиком, колишнім головою Тернопільської обласної державної адміністрації і захисником України Степаном Барною.